Біля обласної держадміністрації велелюдно. Тут чекають на демобілізованих бійців 43-го батальйону. Серед натовпу здебільшого рідні військових. Прийшли навіть наймолодші члени родин. Вадимчик скучив за дідом, якого не бачив цілу вічність, майже рік. Я зустрічаю дідуську. Откуда, знаєш? Где был дедушка? На какой-то там покинутой службе. Это не надо флаг. Буду еще дедушку встречать. Сльози радощів на очах та посмішки на вустах. Тяжкі місяці тривоги закінчилися. Для родини Капшуків вони були вкрай непрості, адже пан Вадим з передової інформував рідних дуже дозовано. Беріг їм нерви та здоров'я. Отець такий чоловік, який, ну, він не хоче нервувати сім'ю, тому... По поводу того, что там все нормально, может, конечно, и приврать. Потом он, конечно же, маме, ну, сказал про это, но как-то легче особо не становится. Тяжело, конечно, но держались. Із автобусів усі виходять радіючи, не ховаючи посмішок, бо вже дома, бо живі, бо поряд рідні. А казати багато сил нема. Радость, що вернувся живий. Я не можу об'яснити. Пан Микола привіз із собою цілу скриньку цуценят та найвірнішу фронтову подругу – їхню мамку. Чорні кумочки щастя – діти війни, а імена в них – позивні командирів батальйону, бо усі за цей рік стали родиною. Собаку солдати підібрали у перші дні служби. Тепер житиме вже під мирним небом, а на передовій берегла життя усьому батальйону, подавала сигнали. Вона, як чує, стріляють свої, десь там, в стороні стріляють, вона гуляє, все нормально. Буквально минут за 10, за 5, там, буквально перед обстрілом, тільки починається обстріл, все, її вже немає, вона в бліндажі. Майже рік без ротації та відпусток, майже рік постійної війни. 43-й батальйон лишив за плечима чимало. Були вони під Артемовськом, Артемовське-Дебальцеве направлення. Затем вони переїхали в Новгородське, це Дзержинськ. Це нульова позиція, перед Горловкою прямо знаходиться. От там вони зараз несуть службу. Оптимистичные, все хотят, чтобы закончилась война. Вместе с тем хочу отметить, в 43-м батальоне хорошая очень дисциплина, патриотично настроены. В основном это всі ребята із Дніпропетровської області. Зараз прибула лише перша хвиля демобілізованих. Більшість з них розмірковують про подальшу службу за контрактом. Частина лишила війну позаду і повертається до нормального життя під мирним небом. Та перед тим, як їхати по домівках, хлопці покладають квіти до меморіалу тих, хто так і не повернувся із зони АТО. Алевтина Варава, Дмитро Вальшак, новини 9 каналу.